Конкурс проходив у двох номінаціях – робототехніка та конструювання і виконання домашнього завдання – створення моделі автономної сонячної батареї. Щоб установка сонячної панелі поверталася за напрямком сонячного випромінювання. Причому ця система має бути повністю незалежна від того, де вона розміщується. Чи це на Землі, чи це на будь-якому іншому земному небесному тілі. Тому в деякій мірі вони це виконали, в деякій ні, бо це полягає у складнощах самої установки. Не вистачало датчиків, не вистачало терпіння в програмуванні, тому вони отак хитаються, ці роботи. Але в цілому за сонечком вони слідкують. Я створив пристрій, який повертає сонячну батарею у той бік, де більше світла. Це для того, щоб захоплювати усе світло, можливо, впродовж дня. Це все підручні засоби, ми старалися робити все, що у нас є вдома. Це від ліхтарика, сонячна батарея, корпус, є батарейка, вимикач і з'єднувальна колодка. Учасники конкурсу після захисту робіт не поспішали розходитися. Завдання одне, виконання різне. Хтось бачить сонячні батареї як елементи живлення багатоквартирного будинку. Для когось це – планетоходи для подальшого освоєння космосу. Учасники іншої номінації – робототехніки – мають більш вживані винаходи, як-от паяльна станція, яка підтримує постійну температуру, або втричі дешевший аналог вже існуючого вимірювального прилада. Це кишеньковий осцилограф. Він вимірює сигнали різної частоти і форми. Якщо ти йдеш якийсь на радіоринок і тобі треба перевірити характеристики якогось приладу, то ти береш цей осцилограф і вимірюєш вхідні і вихідні сигнали різних приладів. Мушу признати, що вони настільки гарно себе проявили, що, власне кажучи, від дирекції підприємства «Сігма» їм запропонували навіть на роботу влаштуватися. Це рідкість для студентів коледжу, щоб їх запрошували на роботу. А з другого боку, ці хлопці ще хочуть навчатися. І я думаю, що, скоріше всього, вони будуть навчатися на кафедрі радіотехніки, захисту інформації. Кожний виріб, який брав участь у конкурсі, вже зробив щонайменше одну добру справу – познайомив своїх творців зі світом робототехніки. А значить, не за горами і інші вироби та винаходи. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».